Протягом понад року в Німеччині регулярно фіксують невідомі безпілотники над військовими полігонами та казармами Бундесверу, де навчаються, зокрема, українські військові. З інформацією від депутата Бундестагу від вільної демократичної партії та члена оборонного комітету Маркуса Фабера, дрони регулярно виявляються над полігоном Кліц, де Бундесвер тренує українські війська на танках Леперт 1 Іноді відзначаються також проліти кількох безпілотників одночасно на інших військових базах. Фабер підкреслив, що така ситуація чітко вказує на Росію. Німецька армія також підозрює, що за атаками безпілотників стоїть Москва, хоча докладно довести це, поки не вдається.